16 росіян, чиї рідні звернулися на гарячу лінію СБУ у пошуках своїх родичів, вже повернулися додому. Про це повідомив радник голови Служби безпеки Маркіян Лубківський. За його словами, військових Російської Федерації обміняли на полонених згідно з мирним планом Петра Порошенка. Нагадаю, гарячу лінію було відкрито 10 днів тому спеціально для російських громадян, які шукають своїх близьких, зниклих на Донбасі. Звернутися до кол-центру можна будь-якою мовою. Нині у базі даних уже 131 заява.